Це відео я хочу записати, щоб розповісти, яка в мене взагалі мета. Чому я публікую ці пости з приводу того, як має себе вести чоловік, як має себе вести жінка. Тому що наше суспільство зараз у кризі. Більше ніж 70% всіх шлюбів закінчуються розлученням, більшість 60% у перші ж 3 роки. Це означає, що ми рухаємось абсолютно не в правильному напрямку. Відповідаючи на численні питання, як же має бути феміністична жінка, яка ніжна, пасивна, яка не перечить своєму чоловіку і яка його забезпечує всіма мотиваційними благами. Тобто вона створює комфорт, щоб він міг вдома розслабитись. Вона його релаксує, морально підтримує. І чоловік, в свою чергу, має бути мускулінним. Тобто він не має питати, що робити. Він має знати, що робити. Він має йти, заробляти, забезпечувати повністю свою родину. Він має здобувати, він має захищати, для цього він має бути сильним. І тільки в такій проекції можлива щаслива сім'я, де чоловік – чоловік, а жінка – жінка. А коли вже у нас починається, 50 на 50, то жінка набирає на себе чоловічі функції, вона йде працювати, наприклад, заробляти, а чоловік починає набирати жіночі функції. Тобто він вже не амбіційний, він сидить вдома, він дивиться телевізор, може там хатньою роботою займатися і так далі. І це, звичайно, викликає незадоволення з обох сторін. Жінка хоче, щоб він ще хоча б чогось досягав у цьому житті, тому що вона хоче кращого життя. А чоловік хотів би, щоб його жінка була просто жінкою, слухняною, а не перечила йому і скандали там йому робила кожен день, коли він і так наслухався, коли приходить з роботи. Саме тому ендотерапія допомагає чоловікам згадати, хто вони. Допомагає їм зрозуміти. Підвищений тестостерон, він допомагає чоловікам відчути. Вони вже розуміють, що це взагалі неправильно. Те, що жінка мені каже, що робити, як робити і так далі. А я як мамін синочок. Да? Що мама скаже, то я і роблю. Жінкам не подобаються такі чоловіки. І чоловікам не подобаються такі чоловіки. Це відброси. Тому, якщо ви хочете змінити своє життя, то я вам дуже раджу почати з налагодження своєї гормональної системи. Через ендотерапію ви підвищуєте тестостерон, потім воно якось приходить. Ви розумієте, ви вже відчуваєте, що треба робити правильно. Ви не дозволяєте деяких речей ні жінці, нікому, і вони починають вас поважати. І по-друге, у вас з'являється відповідальність. Ви відчуваєте, що треба заробляти, треба йти покаряти і так далі. Бо це якраз і є функції тестостерона для того, щоб вас таким чином заряджати. От. Тому спробуйте, змініть своє життя прямо зараз, як я це зробив ще 5 років тому і продовжую робити з собою і з іншими своїми пацієнтами, які в мене вже на протязі 3 років багато.